своє, нове, зі свіженьким ремонтом житло, чи це не щастя, як придбати нове і якісне житло в Україні, будемо запитувати гостя, який вже є у нашій студії. Ілля Суперека, експерт житлових питань, директор агенції з нерухомості. І ми у Іллі запитаємо і дізнаємось, чи взагалі реально в Україні отримати, купити, придбати, орендувати житло, так? Тож, раді вас бачити. Добрий день, Ілля. Здравствуйте, всім привіт. З приводу житла, взагалі, така складається в Україні ситуація, що воно не усім доступне. Недоступне воно студентам, людям похилого віку, недоступне тим, хто не має достатніх статків. Угу. І тому вважається, що і програми не працюють зараз в достатній степені, так як вони повинні би працювати. Тож, на сьогодні, як отримати взагалі житло? Чи можна його купити, придбати взагалі? Які умови є на сьогодні і перспективи? Чи це настільки ж нереально? Ні, ну чому? Є некоторі способи для того, щоб його приобрести. Я, звісно, не рекомендую зв'язуватися з кредитами. Лучше всего это накопительные любые программы, вплоть до личных накоплений, отлаживания каких-то средств. Но основной, конечно, инструмент на рынке, который на сегодняшний есть, это ипотечные предложения от разных финансовых учреждений. Так, іпотека. Тобто іпотека, да. Це було би краще, тому що ви платите менший відсоток, і ви хоча б знаєте, як розрахувати ті гроші, які є у вас на руках. Звісно, да, як варіант. Це як варіант на сьогодні. Отож, ринок житла, зараз багато будівель, будівництва, все відбувається. І часто люди замислюються, а яким треба, щоб воно було? Чи це десь, можливо, там п'ятиповерхові будинки, які вже простояли 80-100 там 200 років, наприклад, чи це можуть бути будинки так більш-менш радянського періоду, які ще стоять і непогано навіть виглядають, або ж новобудови. А з новобудовами там взагалі питання інше, тому що хтось будує якісно, а хтось не дуже. Я считаю, все зависит от конечной цели покупателя. Потому что если у вас есть цель приобрести на какую-то длительную перспективу, допустим, это может быть чисто коммерческие интересы, то вам лучше обратить внимание на рынок свежих объектов. Если же вы делите какие-то, ну, или, возможно, там, деление квартиры, либо какие-то жилищные вопросы, которые связаны с отселением родственников, то здесь можно рассмотреть более бюджетные варианты, приобрести жилье в хрущевках, те же самые Катерининках, это более такие дешевые сегменты рынка. Угу. Ну, зараз так, щоб, знаєте, середній статок людини, ну так будемо розраховувати, середньої заробітної плати, наприклад, у великому місті, у Дніпрі, так? Не дуже він високий, але ж, ну, більш-менш, не знаю, там, за скільки, не знаю, за 20, може, років людина може собі скласти якісь гроші, відкласти, щоб спокійно, це не будемо говорити про якісь такі критичні, як то кажуть, здобутки, але от за який період часу, от як ви аналізуєте житло і можливості? Чи можна сказати, що людина за якийсь період часу може швидко, наприклад, купити, ну, здесь, чи хтось менше? Здесь, я думаю, багато факторів, і все індивідуально необхідно просчитувати. Все залежить від стоїмості житла і від рівня життя, тому, котрому привик покупатель, ну, а також від його рівня заробітної плати. Исходя из этих факторов, можно приблизительно прикинуть, какое жилье ему более доступно будет в будущем. Много людей прибегают к такому инструменту, как ипотека, о которой мы говорили ранее. Они уходят из арендного сектора в этот сектор. Но для этого у них необходимо, чтобы они подходили под данную банковскую программу, потому как не всем банковская программа доступна. Так, а які є умови? Для того, щоб все це зробити, треба вирахувати, так? І, можливо, тут консультація експерта якраз буде важливішою. Не всі люди знають, що треба, як. Коли дивляться, скільки паперу треба зібрати, скільки отих документів, і треба ж все приносити, так? Для того, щоб... насправді, не так, як говориться, страшна проблема, как она кажется на первый взгляд. Достаточно просто обратиться к грамотному кредитному эксперту какого-то хорошего банка, который давно на рынке, которому вы доверяете. Кредитный эксперт сделает просчет ваших будущих затрат. Сюда войдут первоначальный взнос обязательно будет. Потом будет определено количество, на которое будет предоставлен вам кредит. После этого будет высчитана сумма ежемесячных платежей. Также сюда не нужно забывать, добавятся дополнительные сопутствующие затраты. Это
банк обязательно берет такие моменты, как вычет, как страховка, комиссии за сопровождение сделок, там банковские издержки всевозможные. Ну и в целом вот эта сумма берется, разбивается на определенное количество, на определенный период, и после этого уже клиент для себя понимает, стоит ему связываться с этим, да, или, угу, или не стоит, в зависимости от того, на какую сумму он рассчитывал изначально. Звичайно, що та сума буде трошки збільшеною, одразу треба планувати, ось, наприклад, є у вас якась, то треба додати ще обов'язково. Тобто так експерти рекомендують, аби потім не було проблем, так? Конечно. І з приводу розрахунків, взагалі таки, мені здається, в Україні жорсткий ринок житла. На ваш погляд, це так чи ні? Ну, що ви влаживаєте під словом жорсткий? Це мається на увазі, що взагалі, ну, перше, це те, що дуже мало можливостей у середнього класу. Середній клас взагалі, чи можна сказати, що він зараз є, теж питання. Тобто, ну, взагалі, збіднілість населення, вона призводить взагалі до того, що ось ті умови, за якими надаються кредити і все решта, вони теж з кожним роком стають більш такими жорсткими. Жорсткими для того, для виплати, для всього решта. Ну, дійсно, як би парадоксально это все не выглядело, спад экономики, низкие заработные платы, повышение цен. Но мы сейчас можем наблюдать на рынке такое понятие, как предложение у нас есть, конечно, да. Но кроме этого, самое смешное, что спроса больше на это предложение, понимаете? Тобто люди все ж купують? Люди покупают, да. Спрос превышает его. А как вы думаете, с чем это связано? Ну, я думаю, что в первую очередь, если рассмотреть как альтернативу финансового вложения, вот, да, то недвижимость, она вышла вперед и даже стала альтернативнее, чем те же самые кредитные депозитные программы банков. Наш заробичанин, тот, который приезжает из-за рубежа, он несет свои деньги в первую очередь не в банке, он вкладывает ее в недвижимость. Допустим, посмотрите, к примеру, как развивается рынок Львова. В Днепропетровске около 1 000 000 населения, во Львове около 700 тысяч. Но рынок не первички там гораздо более развит. Все деньги, которые поступают в валюту из-за рубежа, люди более доверяют вложенню в сектор недвіжимості і несуть деньги туди. Угу. Ну, це справді, дійсно, це дуже добре, тому що ринок нерухомості, він такий більш сталий, як то кажуть. І, звичайно, якщо у вас буде житло, ви можете зробити будь-які операції з ним. Чи продати, чи орендувати, чи і так далі, і так далі. Інша ситуація з тими новобудовами, які ще не забудовані. Тобто, це такі забудови, в які людина вкладає гроші і ще не, ну, маючи лише проєкт. Угу. Ось тут часто, купуючи кота в мішку, люди потрапляли і в дуже неприємні ситуації. Ми знаємо про них. Але ж на сьогодні, як довіряти і кому саме краще довірити таку купівлю? Да, действительно, это очень популярный вид вложений на сегодняшний день, приобретение вот на этапе котлована, как это принято говорить. Да? В таком случае, ну, те, которые уже собаку, как говорится, съели на этом вопросе, те обязательно, конечно, изучают биографию строительства самого застройщика, насколько этот застройщик является надежным. Да? Порядный, как честный, партнер, так, если так вин... брать, конечно, угу. Да. Ну и не будем забывать по поводу того, что все идут по определенной процедуре, тот же застройщик точно так же. Есть определенные документы, которые он должен иметь, как разрешение на строительство. Да? У него должны быть... ну, налажены, можно сказать так, вот все те аспекты, которые необходимы для того, чтобы он мог произвести качественное строительство в определенные сроки, да, вот эти все аспекты должны быть соблюдены. То есть, если мы понимаем о том, что отдел продаж работает и открыто нам предоставляет всю информацию, то есть никаких скрытых подводных камней мы не видим, и мы свободно читаем ту документацию, которая нам предоставляется для осмотра, то я думаю, здесь, в принципе, ну, по первым ощущениям, вот градус, вот это напряжение, он реально
совпадает, и мы такой более открытой душой идем и здесь. Можем доверять, але ж можуть бути ризики. А можливо, щось сталося, чи там з якихось причин заморозили будівництво, і таке теж бувало. І декілька років тому також траплялися такі об'єкти, які змушені були залишати будівництво. Ось тут, знаєте, як то кажуть, людина починає нервувати, тому що вклади вже є. І вже є надія на те, що у вас буде житло, ви зможете ним керуватись. І тут ось така ситуація. Як бути? Чи можемо ми передбачити усі ризики в такому випадку? Звісно, виникає і подобна ситуація, к сожалению. И как себя обезопасить, ну, наверное, с моей, да, точки зрения, как вот специалиста на данном рынке, необходимо наперед продумать, каким образом ты можешь защитить себя, даже если ты обратился уже в суд в будущем, и ты понимаешь, что судебные, допустим, разбирательства неизбежны, обратиться к юристу, уточнить, какие у нас есть шансы для того, чтобы мы могли вернуть свои средства вложенные. Угу. Ну, так, звичайно, як відвоювати, що... тобто як захистити себе в цій ситуації? Так, випадки людей, які стали обманутими, є на сьогодні. Вони деякі вирішувались, деякі ні. Знаємо ми, що це теж трапляється, на жаль, в наш час. І дуже багато шахраїв. Ось з приводу житлових питань, на що треба звертати увагу, аби шахрайства було менше і щоб ви не туди не потрапили. Ось тут таке питання до вас. Ну, если брать с точки зрения аренды купили. Или покупки, вы так, имеете в виду любых будь-які. Направлений? Ну, на сьогодні є і там шахрайство, на жаль. І тоді, коли люди купують квартири, теж трапляються серйозні такі махінації, і вже люди, шахраї є в Україні, так, і є люди, які арендують вам житло, наприклад, і таких ситуацій більше, мабуть, в столиці, тому що там більше людей, так, і дуже важко потім зловити цих злочинців. Але ж і в нашому місті також таке буває. Знаете, меня всегда настораживают такие клиенты, неважно с какой стороны, с покупки, либо со стороны продажи, которые категорически отказываются взаимодействовать с агентствами недвижимости, либо там с риэлторами. Как правило, есть вот доля опасения при работе с такими вот партнерами. Потому что когда агентство, либо риэлтор, который грамотно сопровождает сделку, он на каждом этапе проверяет, насколько безопасен будет следующий шаг, да? Если какие-то есть предпосылки в части, допустим, некачественных документов, либо каких-то проблем с самим продавцом, либо с домом, либо с, ну, с этим всем процессом, в таком случае он всегда должен, по крайней мере, приостановить сделку и развернуть клиента, развернуть его средства в другую сторону. Угу. Але ж тут людина може не знати тих всіх нюансів, так? Їй може здатися, що цей документ вже є там все, наприклад, так, яким він повинен бути. Ну, здається, на перший погляд, якщо ви не юрист, якщо ви не спеціаліст. И переплачивать на сопровождение сделок. Вот мой один основной совет, который вообще необходим, как бы, если ты сам не понимаешь, да, если ты не разбираешься в ремонте автомобиля, ну, никто не лезет под капот и не ремонтирует его, правильно? Ну, так потому что тут будет дороже, да, точно так же и здесь, будет дороже. Ну, ось бачите, добре, що ви сказали, тому що хочеться дешевше, так? Хочеться, щоб все було добре. І люди звикли, ті, хто купував колись, можливо, батьки купували житло, так? Не було так раніше, щоб вас супроводжував фахівець. Тобто люди намагалися якось самі вирішувати. Ринок міняється, так. Да. Поэтому приходиться подстраиваться просто под вот сьогоднішні реалії. Так, з приводу тих реалій, які є на сьогодні, все ж, пане Ігоре, хочеться від вас почути ті рекомендації, які от всім ви рекомендуєте, всім радите, на що треба звертати увагу, перш ніж ви купуєте чи орендуєте житло, що треба перевірити в першу чергу і як не потрапити на неприємності. Ну, если вы уже заговорили по поводу, допустим, аренды, то мой совет – обращать внимание на такие моменты, как наличие правоустанавливающих документов на объект у собственника.
То есть это должен быть реальный собственник, который вам сдает квартиру, ну, как минимум, потому что бывают такие случаи, когда вообще не понимают, у кого арендует, а завтра приходит человек, который представляется тем же собственником и просит выселяться. Вот. Угу. Если, допустим, насчет покупки касается, да, мы покупаем новострой, то мы должны, ну, здесь можно обращать внимание абсолютно на все, начиная там от расположения сторон света, там, заканчивая до фамилиями, отчества консьержа, да, здесь как бы играют роль, это все отражается в будущем на нашей цене. Мы должны понимать, из чего вообще построен данный объект, на чем он стоит, этот объект, какая толщина стен, чем утепляются, какой тип отопления, какие варианты есть остекления. Це треба бути фахівцем, знаєте, з усіх профілей. Ну, тобто, вміти, знати і розбиратися. Для обычного вот, покупателя, ну, и для этого существуют спеціалісти на ринку недвіжимості, которые объяснят ему, чем этот объект отличается от другого. І почему ціна. Это да, дороже, а это дешевле. Угу, в чем звичайно. Смысл вложения сюда, либо сюда. Какая есть перспектива на возврат отсюда средств и отсюда. Угу. Тобто можна гроші не повернути, тобто вкласти, купити. Я имею в виду, что если это качественный застройщик, если хорошая локация, то, как правило, у нас не то, что идет удешевление цены, у нас она идет со временем, ну, как она у нас увеличивается, да? Угу. Мы можем вернуть Зрозуміло, свои так. плюс процентом угу. остаться. Вот. Ну, а если объекты, ну, давайте некачественным просто назовем и все, да, то здесь есть определенные риски. Там може щось бути взагалі, там якась тріщина. Не продати, чи... ну, він зависнет, можна сказати, отак от. А іще хотіла запитати, от з приводу того, наскільки ви кажете, це реально на сьогодні в Україні придбати житло, багато людей залишаються поки що в орендованих приміщеннях і довгий час не можуть собі купити щось. То ваші рекомендації, от як тут бути? Ви теж часто працюєте, зіштовхуєтесь такою темою. Будь ласка, наостанок. По приобретению жилья, каким способом можно его проще приобрести, вы имеете в виду? Ну, вот ипотека вы уже сказали, да, так, вот такие программы, как ипотека, варианты. Мы проговорили. Варианты накопления, финансовых накоплений, это, наверное, тема других передач. Я, допустим, бы хотел, чтобы в нашей стране качественно развивалась вот такая государственная антиспекулятивная строительная компания, вот такая жесткая, да, потому что сейчас вот действительно очень большой спрос на квадраты, небольшие квадраты для молодых семей, ну, вот большой сегмент, он неудовлетворенный остается на рынке, поэтому хотелось бы, чтобы существовала вот такая вот мощная программа, которая будет на государственном уровне вот регулировать цену на подобные объекты и, ну, посредством тех же самых кредитов помогать молодым семьям приобретать квадраты. Это было бы очень хорошо. Есть еще, я знаю, доступное жилье. Это государственные фонды. Можно прибегнуть к такому варианту. Но не всем это подходит. Там есть определенные нюансы. Не должны превышать доходы семьи от среднемесячные доходы по региону. Если они в трехкратном размере превышают, то в таком случае данной семье будет отказано. Ну, это же все индивидуально, нужно вот заполнять так, форму, дуже, и так. будут уже специалисты. Ну, звичайно, таке враження, що все робиться для того, щоб людина, ну, з одного боку, вона, щоб жила в такому, мала це житло, так, а з іншого боку, коли вона починає збирати документи, вона розуміє, що є дуже багато суперечок. Вибираються із цього ринку краще. Тобто ніхто не заінтересован формувати убиточний кредитний портфель. Любой застройщик, любое фінансове учреждение, вони хочуть если даже прокредитовать, если даже сделать скидку, если даже какую-то рассрочку беспроцентную сделать, то они хотят дать именно тому сегменту, тому как бы, клиенту, на котором он будет уверен, который произведет возврат средств и пройдет всю программу без каких-либо задержек и просрочек. Ну что ж, будем сподіватися, что таке житло буде доступним для багатьох українців и мешканців нашої області. Багато чого будується на сьогодні, але дуже уважно треба дивитись, слідкувати за тим, що саме ви купуєте, в якому районі, який це будинок. Ну і, звичайно, керуватися, мабуть, рекомендаціями спеціалістів. Тому що людина, яка не розуміє, що це таке і як тут спрацюють
ті ж самі норми, чи на законному рівні, як це буде далі, то, звичайно, вона може потрапити в якусь неприємну ситуацію. Я вам дуже дякую, пане Ілля, що прийшли сьогодні до нашої студії, стільки всього розповіли. Спасибо вам. І справді тут стає зрозумілішим той ринок житла, який є на сьогодні. Хочеться усім вам побажати гарного понеділка, нехай все буде добре, зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.